Зараз маємо змогу дізнатися більше про оперативну ситуацію на одній з найгарячіших ділянок фронту, турецькому напрямку. До ефіру долучається Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних безпілотних літальних апаратів. Пане Єгоре, вітаю вас. Всій країні бажаю здоров'я. Навзаєм. І розкажіть, будь ласка, про ситуацію на тепер у вашому секторі, де найзапекліші бої? Ой, да найзапекліші бої зараз йдуть завжди на Покровському напрямку. Наша бригада вже тут давно. Ось і ну складно, тому що знову таки ворог використовує все, починаючи від авіації, авіабомб і постійні оці штурми малими групами. Ось з одного боку дійсно складно. Нам менше складніше, тому що ми не піхота, ми працюємо трошки на відтяжці, бачимо результати своєї роботи. Піхоті дуже важко. Але з іншого боку, ворог дійсно несе величезні втрати. Ось з вашими редакторами можемо домовитись. Наступним разом ми прямо покажемо відео, де я думаю, що ви часто показуєте. От, тобто через кожні 50 метрів на будь-якій дорозі, там, і це мова йде не про лінію зіткнення, це мова йде про 5, 10 або навіть 15 кілометрів глиб туди, окупованих територій. Через кожні 50 метрів знищена якийсь вид техніки. Чи то просто авто, чи то Урал, чи то Град, чи то танк. Ось просто купа спаленого металобрукту. Ось, і звичайно, я думаю, що це суттєво б'є по Збройним силам ворога. Ось, але не прикрите залишається небо. Дуже важко, тому що каби, фаби, ну ці авіаційні бомби, коли падають, навіть якщо вони потрапили десь поряд, то бійці отримують контузію і дуже важко проти цього, ну, протидіяти. І важко, тому що йдуть постійні оці штурми малими групами, 5 орків, 7 орків, 10 орків. Важко по ним потрапити цим дроном, тому що вони, коли чують звук дрону, вони врасипну одразу. А ось часто можна їх побачити навіть по там на мотоциклах вони починають їздити, тому що він мобільний, дроном важко в нього влучити, одразу орк може зупинитись і побігти в якусь посадку і так далі. Тому така ситуація. Важко, звичайно, дуже сильно, але тримаємось. Задача перед нами – втримати наявні позиції і завдати ворогу найбільших втрат. Скажіть, будь ласка, на тепер чи тримається Торецьк? Торецьк тримається, це від нас неподалік, незважаючи на те, що знову ж таки важко. Ну, як би сказати правильно, Торецьк, як і Авдіївка, навіть десь і Нью-Йорк, як будь-яке місто, є собою, ну, таке, скажімо, ряд характеристик, де, ну, умовно кажучи, пілоту можна злітати звідти. Там є певні висоти, прикріпляти необхідні антени, тобто тримати оборону там у місті набагато простіше, ніж коли Збройні сили вже виходять з міста і тримають оборону там в голому полі, де не можна десь якісно окопатись. Ну, будь-який підвал, він набагато кращий, ніж просто траншея у землі. Тому я знаю, що побратими, які боронять трошки інший напрям, це недалеко від нас, вони тримаються і роблять від себе все залежне, щоб Торецьк все ж таки там вистояв. Ну, ви назвали перевагу у позиції, а до того ще згадували про перевагу в авіації у ворога. А що ще дозволяє росіянам вести от такого роду, такого ж типу наступальні дії, які, про які ви сказали? Які в них ще переваги? Да, авіація, величезні оці м'ясні штурми, ось перевага в кількості піхоті. І я б сказав, що це ракети, незважаючи на те, що ракети прилітають на позиції, ну, ЛБЗ, лінію бойового зіткнення, досить рідко, але вони прилітають, як правило, в умовний тил, тобто це 10-20 кілометрів від лінії фронту. Знову ж таки, авіаційні бомби туди залітають вже легко. Тобто це Мирноград, Покровськ. Вони намагаються
ну, нащупати наші, скажімо так, тилові позиції. В них це не вдається. Луплять вони, як завжди, оцим геноцидним способом по домівках звичайних цивільних людей, просто по багатоповерхівках. А ось. І ще, я б сказав, одна з переваг – це дальність дронів. Тобто дрони типу «Ланцет», типу «Зала», вони більш, в них далекобійні, вони можуть залітати на 30, 40, 50 кілометрів, вони трошки краще і стійкі до нашого РЕБу. А ось, тому в цьому є певна перевага. Але повірте, в FPV-дронах ми на голову, особливо наш підрозділ, я б сказав, на декілька голів вищі за їхні найкращі підрозділи, ми можемо залітати, от ми літаємо легко на майже на околиці Донецька. Тобто є там певна розв'язка така ясиновата, це не секрет, я відео ці викладаю в мережу, ясиновата Авдіївка Донецьк. І ось ми прямо туди залітаємо і обов'язково знаходимо щось цікаве, умовно, Урал, чи танк, чи щось таке цікаве, те, що в них там, вони думають, що це тил, і 25 кілометрів можна почуватись безпечно, ми робимо так, щоб вони себе безпечно не почувались, і в них там постійно були проблеми, навіть в тилу. Пане Ігоре, говорячи про дрони і про переваги росіян, Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання «Таврія», розповів напередодні в ефірі, здається, марафону, що росіяни активно застосовують скиди боєприпасів з безпілотників і що деякі з цих боєприпасів містять отруйні речовини. Хочу запитати, а чи фіксуються таке, от такі факти у вашому секторі? Звичайно, фіксується. І мушу сказати, що переважно це фіксується, на жаль, піхотою. Тобто хлопцями, які героїчно сидять в позиціях, тримають їх. Я сам колись служив в піхотній роті, я знаю, що це, ну, каторга. Це каторга, бо тобі постійно прилітає з усіх видів зброї, знову ж таки, від авіаційних бомб, закінчуючи там просто мінометним обстрілом, і твоя задача просто терпіти і тримати позиції. Тому фіксуються такі випадки, ворог, ну не те, що на жаль, для нас вже зрозуміло, що ворог використовує все, що тільки завгодно. Тобто і зброя, яка вже давно заборонена різними конвенціями, яка містить отруйні речовини, гази, такі собі уламочки, вони виглядають малесенькі, такі як голочки. Але коли вони розлітаються, вони наносять ураження таке по всьому тілу, що людина, яка отримала це враження, вона стікає кров'ю. І зупинити кровотечу майже неможливо. Я колись служив ще парамедиком, нас вчили, що саме такі поранення є найбільш небезпечними. Ну, це дійсно так, коли просто уламок залетів в шкіру, його можна зупинити. А коли величезна кількість таких, і підкреслюю, що ця зброя заборонена всіма видами конвенції, але ворог також її використовує, на жаль, і нам доводиться також з цим стикатись. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Ще більше вам і вашим побратимам за службу. Це Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних безпілотників. Дуже вам дякую. Бажаю здоров'я.